Майстри виразного читання у Дніпропетровській школі чарівливості змагаються вже у восьме. Змагаються не між собою, а скоріше з самими собою, з хвилюванням, страхом сцени і публічних виступів. Працюють камери, у залі повно глядачів, ввімкнені софіти і твій виступ вже оголосили ведучі. Задача не для слабких духом. Виховати красномовного сміливця – перша мета викладачів школи чарівливості. Первая цель – это позитивный опыт пребывания детей на сцене. Для того, чтобы они научились справляться с тем волнением, с эмоциями, с переживаниями, и потом этот опыт перенесли уже в свою успешную взрослую жизнь. Гулял по улице щенок. Не то пушок, не то дружок. Гулял в метель, и в солнце пёк, и под дождем гулял жук. И если даже шел снежок, гулял по улице щенок. Гулял в жару, в мороз и в сырость. Гулял, гулял, гулял и вырос. Легке хвилювання перед виступом додає емоційного забарвлення номеру. А от як боротися із зайвим страхом сцени, учні цієї незвичайної школи знають. Із лекцій і занять кожен виніс окремий рецепт. Треба взяти себе в руки і так про себе сказати. Я буду виступати, мені нічого не страшно. Треба глибоко дихати. Мені це допомагає. Нужно сказать, я смелый, я не боюсь сцены. Вдруг вижу, мама, мама здесь, сидит спокойно в зале, сидит в 12-м ряду, а говорила, не приду. Я вмиг почувствовал подъем, сейчас противника побьем. Вот он, при всех, ребята, запутался в канатах. Ну как я дрался? Смело! Я подбегаю к маме. Не знаю, я сидела з закритими глазами. Найменшим учасникам конкурсу «Почуття та жести» 2 роки, найстаршим – 11. Малюкам достатньо вийти на сцену і протриматися кілька хвилин музичного номеру. Але всі крихітки спромоглися на більше. Вони танцювали, влучними рухами ілюстрували пісеньки і дарували публіці чарівливі посмішки. Ватажок малюків – дворічна Люба Глумова. Ми головком не кивнем, дружно ручком не махнем, и туда, и сюда повернемся без труда. Школа чарівливості тепер має 3 філії та декілька театральних студій. Учнів так багато, що конкурс довелося провести у 2 відділення. На кожному – аншлаг. Головні шанувальники – батьки, рідні та друзі. Юні актори мають право імпровізувати на сцені. Вони знають, наскільки це важливий інструмент – міміка та жести. І для чого потрібно вчитися красномовству. Тому що ти станеш, як бабушка стала. Ну, хорошо говорить, чтобы все заслушались. Можно там при помощи каких-то жестов объяснить свои чувства. Подоткнув со всех сторон зайки одеяло, тихо-тихо перед сном мама прошептала. Это очень, очень много, это так приятно, когда любят до луны, а потом обратно. Вторая задача – вот через конкурс чтецов чувства и жесты показать детям и их родителям, как жесты, позы влияют на нашу жизнь. На конкурсі чутців «Почуття і жести» відбулася прем'єра унікальної театральної постановки «Муха-кокотюха». Ми будемо всі переодіватися. Переодіватися? Во що ти будеш переодіватися? Я у кошечку та лакашечку. Де убийця, де злодей? Не боюсь його когтей. Подлітає к полку, ставлю вилівати. Непросту драматургію актори опанували за кілька репетицій. І тепер твоя душа дівиця, я на тебе хочу жениться. Я согласна. Дипломів і номінацій вистачило всім учасникам. У кожній дитині журі побачило свою іскру. Найкращий чоловічий голос або найкращу пластику, відзначили сміливість найменших і дикцію старших, визначили і кращий дебют, і кращу техніку мовлення.
Всі отримали подарунки – книги або квитки у театр «Ляльок», яскраві кульки та аплодисменти. Можливо, для когось перший виступ стане початком славної біографії, яку ці діти собі вже намріюють.